Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні увесь день зустрічі та перемовини в Аргентині. Навіть ширше сьогодні Україну тут почули і інші держави Латинської Америки. Представив Україну на інаугурації нового президента Аргентини, провів перші перемовини з Хав'єром. Сьогодні тут на площах, на вулицях багато скандували слово «свобода», «лібертат». І це те, що нас відчутно поєднує Україну і Аргентину. Наші народи, які понад усе цінують свободу, свою ідентичність і прагнуть жити, жити достойно. Хав'єр хоче сили для своєї країни, я відчув прагнення чесності міжнародним відносинам. Я подякував йому за підтримку України, запросив разом з нами працювати заради відновлення миру. Обговорили двосторонню співпрацю між нашими країнами, яка може додати економічної міцності та робочих місць для наших народів. Хороша світла зустріч. Я щиро бажаю Аргентині правильних рішень та стійкого зростання. Хай бідності стане менше, сили більше, хай свобода тільки зростає. Тут же в Буенос-Айресі провів перемовини ще з трьома лідерами країн регіону – Парагвай, Уругвай, Еквадор. Обговорили нашу міжнародну роботу з ними, нашу співпрацю. На полях інаугурації говорив з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном максимально відверто і зрозуміло, що про наші європейські справи. Сьогодні ж говорив з президентом Франції Макроном та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн дві телефонні розмови про спільну роботу на рівні Євросоюзу, про спільний захист Європи. Вдячний за підтримку. Зустрівся з нашою громадою в Аргентині, з тими українцями, чиє коріння тут сягає глибини десятки років. Вдячний за збереження нашої української культури, нашої ідентичності, нашої мови. Я вдячний за те, що зв'язок з Україною зберігається попри географію, попри будь-які негаразди. Завтра і післязавтра разом з командою буду в Вашингтоні. Заплановані зустрічі, перемовини. Президент Байден, Конгрес, вагомі речі. Кожен день, кожну годину використовуємо, щоб дати Україні, нашому народу, більше. Дати більше можливості, дати більше захисту, більше сили. Я дякую всім, хто допомагає, дякую всім, хто б'ється і працює заради інтересів нашої держави, нашого суспільства, нашої свободи, нашої перемоги. Слава Україні!